Один з учасників тренінгу – Володимир Максимчук. Він представляє Вигуцьку громаду. За його словами, при успадкуванні чи переписуванні майна людина може мати проблеми, пов'язані з відсутністю поштових адрес. У нас і комунального майна є багато, і у нас селище міського типу було вигода. Окрім того, по селах, які об'єдналися до нас, наша, до речі, площа громади – одна майже з найбільших, майже 39 тисяч гектарів. У нас гірський район, рахуйте від саме віддалене місце, то в нас є 48 кілометрів. Якщо буде всього єдина база, ну, формується так, що має бути єдина база між усіма службами, між реєстраційною службою, земельною службою, Держгеокадастром, ну, різними службами, воно як буде єдина соцзабеза, ну, з усіма як буде єдина служба, буде для всіх служб легко працювати. Має бути єдина ідентифікація за адресою об'єкта нерухомого майна, пояснює експерт з просторового планування програми «Юліт з Європою» Тетяна Данилів. До набрання чинності цього порядку до 1 липня вона залишається цією адресою, яка була визначена у тих документах, які я назвала, тобто будівельний паспорт, містобудівні умови та обмеження. Надальше необхідно буде приймати рішення про таку поштову адресу. Це має бути протягом 5 днів і має бути уповноважений орган з присвоєння таких адрес. Також на тренінгу обговорювали питання інвентаризації земель та водних об'єктів. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.